Ну і вгадайте, що в мене на вечерю. Ось такі, бачите, така вечеря гарненька. На що воно похоже? А ну догадайтеся. Воно смачненьке. Таке, бачите? Ось таке. Хто вгадає? Дам тоді рецепт цієї страви, яку я сьогодні варила на вечерю. Що? Не скажу. Може хтось написати мені. Ось така вечеря. Так що можете заходити, запрошую і пишіть коментарі, що це таке приготовлено. Так що ось така смакота у мене.